Однією з причин викрадення автівок, розповідають інспектори ДАІ, є недбале ставлення та байдужість власників. Найчастіше іномарки крадуть з-під будинків, торгових центрів чи ринків. Спочатку 2013 року в Тернопільській області скоєно 13 незаконних заволодінь транспортними засобами, з яких 9 транспортних засобів знайдено. Як показує статистика, половина транспортних засобів, які були викрадені в місті Тернополі. Аби уникнути угону авто, інспектори ДАІ радять найперше обладнати машину протиогінним пристроєм. А щоб зловмисник взагалі відмовився від свого задуму, необхідно використовувати багаторівневий підхід до захисту автомобіля. Крім цього, не варто залишати ключі в замку запалювання і обов'язково замикати машину, двері, вікна, навіть якщо відходити ненадовго. Не лінуйтесь зайвий раз все перевірити. Обладнати транспортні засоби сигналізацією, противогонними пристроями, а також застрахувати в надійній страховій компанії. Також не треба залишати цінних речей на видному місці в автомобілі, документи забирати з собою при виході, а також, коли навіть виходите на короткий термін, включати сигналізацію та включати противогонні пристрої. А також при зберіганні в нічний час необхідно зберігати в охороняємих стоянках або в гаражах. Інспектори ДАІ радять, якщо у вас чи ваших знайомих викрали авто, не займайтесь пошуком самотужки. Негайно повідомте працівників міліції за телефоном 52 38 86 або 102.